Учасники заходу – працівники миколаївських закладів юстиції, Департаменту соціального захисту, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Збираються біля будівлі музею суднобудування та флоту. О 16:10 учасники акції рушають. Маршрут від музею суднобудування і флоту до Миколаївського академічного художньо-російського театру. Зупиняються біля театру, роздають перехожим інформаційні листівки. Подружжя Мельників разом 10 років. Кажуть, акція корисна, але для їхньої родини не актуальна. А тому що у нас, ну ми одружені вже 10 років. 10 років. У нас ні скандалів немає, да. ніяких. А про те, щоб якесь насилля було, навіть фізичне насилля це взагалі, а про моральне чи якесь насилля теж мови не йде. Продовжують роздавати листівки на вулиці Соборна. Мужиков треба ставити на своє місце. А і ще з молоду, розумієте? А потім до старості вони будуть розуміти, що це таке. У кожного учасника акції помаранчеві прапорці та хустинки. Саме цей колір, він, наскільки він яскравий колір, да, йде мова про привернення уваги саме таким кольором до цієї проблеми. І міжнародні організації використовують саме помаранчевий колір для того, щоб звернути увагу до проблеми насильства в сім'ї і насильства щодо жінок і дівчат. За словами регіонального спеціаліста з питань гендерно-зумовленого насильства Любові Білкіної, в Україні щороку 110 тисяч осіб стають жертвами насильства. Це практично минулого року і це десь за півроку цього також десь порядка більше 60 випадків насильства. Тому, звичайно, це питання, яке потребує негайного, так скажемо, вирішення, саме питання допомоги таким, частіше всього попадають саме жінки і дівчата в такі ситуації, якраз допомоги і вирішення. Акція тривала годину. Після учасники повернулися до театру. З нагоди акції його підсвітили помаранчевим кольором. В такому форматі акція в Миколаєві проходила вперше. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.